серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер і ми продовжуємо. Без американської допомоги Україна змогла б протриматись не довше, ніж до квітня. Принаймні, про таке Зеленський повідомляв спікеру американського конгресу Джонсону, пише видання «Політико». Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі із спікером Палати представників США Майком Джонсоном ще у грудні минулого року сказав, що Україна зможе протриматись без допомоги США максимум до березня-квітня. Йдеться у новому матеріалі американського видання. На основі інтерв'ю із 8 помічниками з Конгресу США від Республіканської та Демократичної партій, а також лобістами та офіційними особами, наближених до розвідки, журналісти розповідають, як спікер Джонсон приймав рішення про виділення допомоги Україні. Отож, як пише «Політико», на рішення Джонсона, зокрема, вплинула груднева зустріч із президентом України. На той момент Джонсон обіймав посаду спікера менш ніж 2 місяці. Зеленський прийшов до нього із різким повідомленням, мовляв, час спливає. У кабінеті спікера, куди принесли Острозьку Біблію, Зеленський дав зрозуміти, скільки ще його країна зможе витримати атаки російських ракет і безпілотників. Березень або квітень, сказав український президент за словами 2 людей, знайомих із розмовою. Груднева зустріч з Зеленським значною мірою сприяла рішенню Джонсона піти проти своїх колег-консерваторів і таки сприяти виділенню пакета допомоги для України на 60 мільярдів доларів, стверджують 3 співрозмовників видання. З початком роботи на посаді спікера Джонсон був налаштований прив'язати новий пакет військової допомоги Україні до ряду інших рішень, як от, наприклад, положення про безпеку кордонів, яке, втім, навряд би підтримала демократична більшість у Сенаті. Ну і, власне, не було причин, чому Джонсон мав би передумати. Але після того, як український президент сказав, що його військ до весни майже закінчиться зброя, Джонсон вирішив, що потрібно вжити заходів до цього часу, стверджує принаймні один із співрозмовників видання в керівництві Палати представників. Ця зустріч дала Джонсону почуття терміновості, і кінцевий термін, на який він став орієнтуватися щодо пакету допомоги Україні, розповіли співрозмовники видання. Зустріч із Зеленським поклала початок фактично 4-місячній особистій і професійній агонії Джонсона. І за цей час він мав визначитись, чи варто ризикувати посадою і кинути виклик тим республіканцям, які прагнуть його усунути, аби забезпечити військову допомогу Україні, зрештою. Ну і як пише «Політико», тоді співробітникам Офісу Джонсона було доручено підготувати якусь працездатну версію пакета допомоги від спікера до, власне, кінцевого терміну, як там зазначається, про всяк випадок. Врешті Джонсон досяг цього терміну, маючи в запасі трохи більше тижня. 20 квітня, як ми пам'ятаємо, Палата представників США таки проголосувала 4 окремі закони про допомогу Україні, Ізраїлю, союзникам Індо-Тихоокеанського регіону, а також щодо інших питань національної безпеки. Ну і нині в Україну вже направлено перший 1 мільярд доларів на військову допомогу. Також Джонсона, як пише «Політико», в процесі схиляння до ухвалення цього рішення часто відвідали прокиївські лобісти, в тому числі, наприклад, що цікаво, євангелісти з Україною, бо чому це важливо, спікер Палати представників США також є євангелістом. Крім того, правозахисна група «Разом для України» навіть розмістила бікборди в окрузі Джонсона в Луїзіані з його улюбленим біблійським віршем, що закінчується словами «І хто знає, можливо, саме для такого часу ти досяг свого царства». Окрім того, протягом останніх 2 тижнів представники розвідки та аналітики інформували законодавців з Конгресу, включно з Джонсоном, про ситуацію на фронті в Україні. Ну, а вона, як ми знаємо, не дуже оптимістичним шляхом складалася, м'яко кажучи.
Офіційні особи казали, що вони все більше вірять, що плани Путіна мобілізувати більше людей у поєднанні з отриманням додаткових боєприпасів із Пекіна та зменшенням підтримки Києва з боку Заходу, ймовірно, принесуть, власне, російському диктатору перемогу в Україні. І швидше, ніж очікується, якщо нова американська допомога не прийшла б. Пише американське видання, Путін, зрештою, не отримав би бажаного результату, тобто повного захоплення України, але до кінця 24-го року він міг би створити ситуацію, коли, можливо, для нього було б досягти вигідних умов для переговорів, зазначають чиновники та аналітики. Ну і, зрештою, директор ЦРУ Вільям Бернс публічно виголосив цю оцінку в середині квітня. Водночас допомогла нам, так би мовити, і посприяла масована ракетна і дронова атака Ірану по Ізраїлю на початку квітня, бо це також спонукало Джонсона надати допомогу Ізраїлю з більшою терміновістю. Наступного дня він зателефонував лідеру демократичної меншості в Палаті представників і сказав, що готовий рухатися вперед щодо всіх законопроєктів про допомогу іноземним державам. Колеги-консерватори критикували Джонсона, вимагаючи від нього лише допомоги для Ізраїлю, чи взагалі не підтримувати жодного пакету. Дехто казав, що винесення питання про Україну на голосування призведе до зняття спікера з посади. Ну і як уже розповідав конгресмен Маккол, тоді Джонсон звернувся до молитви, зрештою навіть ці фото ширились мережею. Він, власне, Джонсон розривався в той момент між спробами врятувати свою роботу та вчинити правильно, зазначає конгресмен. Пізніше тієї ночі Джонсон знову зібрав своїх помічників, розповідає політико. Вони переглянули кожен аргумент за і проти і обдумали кожен із сценаріїв. Тоді Джонсон сказав своїм співробітникам, що йому потрібна ніч, аби все обдумати. І коли уже вранці, в середу, спікер повернувся до свого офісу в Капітолії, він прийняв остаточне рішення. Політико наводить цитату, далі пряма мова. «Я вчиню правильно. Я буду робити те, що знаю, що це буде правильно. Ми будемо рухатися вперед», – сказав, власне, він. Ну і зрештою ми стали свідками того, як обидві в кінці кінців Палати Американського Конгресу підтримали це рішення, а згодом закон підписав і Джо Байден. І зараз ми вже з дня на день, будемо сподіватися, почнемо отримувати першу американську допомогу, бо без неї, відверто кажучи, дуже важко на фронтах. І поки ми ще не отримали американське озброєння, триматись стає все важче. ЗСУ на гарячих напрямках щодня втрачають декілька позицій. Про таке розповідає джерело видання «Нове время» в Генштабі. Представник, зокрема, нашого генерального штабу на умовах анонімності розповів нашим колегам, що кратна перевага росіян у артилерійському вогні змушує українські сили хоч і помало, але постійно відходити. Армія РФ активно тисне на фронті, через що щодня на основних напрямках свого наступу росіяни захоплюють від 3 до 10 позицій українських сил оборони. За словами анонімного джерела в українському генеральному штабі, це відбувається через значну перевагу ворога у використанні, зокрема, артилерії. Також представник Генштабу додав, що українські підрозділи намагаються виправляти складну ситуацію за допомогою дронів, хоч і стикаються при цьому із активним використанням ворогом систем радіолокаційної боротьби. Тому дійсно ситуація на фронтах дуже складна впродовж останнього часу. Ну і зрештою, ми бачимо заяви і бачимо те просування ворога, яке, на превеликий жаль, відбувається на фронті, зокрема, на Покровському напрямку. Після захоплення Авдіївки вороги наші тут, на превеликий жаль, рухаються далі. І от напередодні, зокрема, аналітики Deep State писали про фактично крах української оборони в районі очеретиного Покровського, власне, на Покровському напрямку.
Але в наших силах оборони сьогодні заявили про те, що контролюють більшу частину цього населеного пункту, а також Соловйового сусіднього. Сувхортиця, перепрошую, робить таку заяву. Йдеться про те, що захисники України контролюють більшу частину населених пунктів Очеретине і Соловйове Донецької області, каже речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Він повідомив, що окупанти перекинули під Очеретине 55-ту окрему мотострілецьку бригаду. За його словами, дві третини селища контролюються зараз силами оборони України, а та частина, куди зрештою прорвались росіяни, перебуває під вогневим контролем. Волошин заявив, що противника блоковано, тривають важкі бої, щоб вибити ворога з позицій. Ну і, за словами речника, аналогічна ситуація в Соловйовому. Волошин додав, що сили оборони контролюють ситуацію навколо і на території Часового Яру. Окупанти не мали тактичних успіхів на цьому напрямку. Ворог проводить штурми всіма силами, але не домігся тактичного успіху ні в Богданівці, ні в Іванівському, заявив речник. І також представник Сувхортиця пояснив, що росіяни намагаються прорвати оборону на захід від Бахмута, аби вийти на канал Сіверський Донець-Донбас, захопити Часів'яр і просуватися далі у бік Краматорська, ну і в цілому Краматорської агломерації. Тут в даному випадку можна говорити про Слов'янськ, сам Краматорськ, Дружківку і Константинівку. Раніше, нагадаю, аналітики Deep State повідомили, що росіяни окупували Семенівку і Соловйове, а також просунулись в Новокалиновому, Іванівському та Кислівці, перепрошую. Як ми бачимо, в наших збройних силах, в силах оборони України, зокрема, дещо спростовують цю інформацію, заявляючи, що ситуація все ж таки перебуває під контролем. Напередодні, нагадаю, британська розвідка повідомляла, що протягом останнього тижня просування російських окупантів на захід від Авдіївки прискорилося. Ворог захопив кілька невеликих населених пунктів. А аналітики Американського інституту вивчення війни писали, що росіяни продовжують наступальні операції по всій лінії фронту на захід від Авдіївки, однак на захід і південний захід від міста досягли лише незначного просування. Як би там не було, дійсно дуже складна ситуація на фронті. Радує нас те, що вже ухвалений пакет американської допомоги. Найближчими днями, будемо сподіватися, нашим бійцям стане внаслідок цього трохи легше тримати оборону і давати відсіч ворогу. Але впродовж всього цього часу дійсно окупанти намагалися наростити темпи свого наступу. І, зокрема, от, як ми говорили вище, про що писало американське видання «Політико», що в оточенні російського диктатора стверджували про те, що плани Путіна мобілізувати більше людей, а також отримати додаткові боєприпаси з Пекіна на фоні якраз зменшення підтримки Києва з боку Заходу, могло б суттєво допомогти Росії досягнути своїх цілей. Ну і, власне, окупувати більше і більше української території. Ну, як ми бачимо, як мінімум одна частина цього плану вже провалилася. Американці схвалили допомогу для України. Далі пропоную поговорити про іншу, так би мовити, частину цього плану. Чи вдасться, власне, російському диктатору отримати додаткові боєприпаси із Пекіна для того, аби продовжувати агресивну війну проти України? Ну і будемо обговорювати наслідки візиту, точніше, результати візиту держсекретаря США Ентоні Блінкіна до Китаю, той якраз і намагався попередити, так би мовити, Китай і застерегти від такої тісної співпраці із Росією не тільки, що стосується передачі вже безпосередньо боєприпасів, а й навіть щодо поглиблення торгівлі товарами подвійного призначення. Але от почнемо, зокрема, із таких останніх заяв після візиту американської сторони. По-перше, США бачать спроби Китаю вплинути на американські майбутні вибори. Державний секретар США Блінкен заявив, що Штати бачили докази спроб Пекіна вплинути на майбутні вибори президента в країні, попри попередні обіцянки китайського лідера Сі Цзіньпіня не робити цього.
Блінкен дав коментар CNN після триденного візиту до Китаю. Там він провів кілька годин на зустрічах із китайськими високопосадовцями, включно із Сі, обговорюючи низку спірних питань. За словами Блінкена, він повторив заклик президента США Джо Байдена до Сі під час їхнього саміту в Сан-Франциско в листопаді минулого року не втручатися в президентські вибори в Штатах у 2024 році. Тоді Сі пообіцяв, що Китай не буде цього робити. Ми бачили, загалом кажучи, докази спроб впливу і, можливо, втручання, і ми хочемо переконатися, що це буде припинено якомога швидше. Будь-яке втручання Китаю в наші вибори – це те, до чого ми дуже уважно ставимося, і це абсолютно неприйнятно для нас, тому я хотів би переконатися, що вони почули це повідомлення знову. За словами Блінкена, існує занепокоєння з приводу того, що Китай та інші країни у своїх кампаніях впливу грають на розбіжностях в американському суспільстві. Пекін неодноразово заявляв, що не втручається у вибори в США, виходячи зі свого принципу невтручання у внутрішні справи інших країн. Не так давно Канада звинуватила Китай, нагадаю, у втручанні у свої вибори. Але, як би там не було, нещодавня поїздка Блінкена, його другий візит до Китаю менш ніж за рік, є продовженням ряду зустрічей між двома країнами на високому рівні і кульмінацією яких став саміт Байдена та Сі наприкінці минулого року, коли сторони почали розширювати зв'язки, які раніше були значно обмежені. Зокрема, як сказав Блінкен, що сторони зараз зосереджені на сферах, де працюють над співробітництвом, але також дуже відверто говорять і про розбіжності. І це важливо, якщо є бажання уникнути конкуренції, яка переростає в конфлікт, підкреслив Блінкен. Ну і він також використав свою поїздку до Китаю, аби висловити занепокоєння щодо підтримки Пекіном оборонно-промислової бази Росії та підкреслити, що Сполучені Штати будуть вживати подальших заходів на додаток до чинних санкцій проти більш ніж 100 китайських юридичних і фізичних осіб, якщо підтримка Пекіну Росії буде продовжуватися. Штати вважають, що підтримка з боку Китаю дозволяє РФІ нарощувати виробництво зброї та продовжувати війну проти України. Ну, а Китай, у свою чергу, в ході візита Блінкена зробив різку, більш точніше різку, ніж будь-коли заяву про війну Росії проти України, звинувативши в російській агресії НАТО. Як пишуть, зокрема, як повідомляли медіа, в тому числі 26 квітня держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся в Китаї із головою КНР Сі Цзіньпіном і звинуватив Китай у підтримці російської оборонної промисловості, що підриває європейську та трансатлантичну безпеку. Блінкен заявив, що Китай постачає Росії верстати, мікроелектроніку, нітроцелюльозу, що використовується у виробництві пороху та вибухових речовин, а також інші товари подвійного призначення і пригрозив Пекіну санкціями. Раніше Блінкен, нагадаю, казав, що Китай – основний постачальник російського оборонно-промислового комплексу. Ну, а після цього офіційний представник МЗС Китаю Ван Вэньбінь заявив, що Росія імпортує понад 60% товарів подвійного призначення зі США та інших країн Заходу. Він також переклав відповідальність за українську кризу, як в Китаї називають повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Відповідальність, власне, цю він переклав на НАТО. У Пекіні додали, що далі будуть просувати переговори країни-агресора та України. Ну і в Американському інституті вивчення війни зауважують, що ця заява більш різка, ніж будь-коли. І давайте послухаємо, що там думають про спроби Китаю перекласти відповідальність за російське вторгнення в Україну з безпосередньо Москви на НАТО. Заява Вана помітно жорсткіша, ніж попередні заяви КНР щодо вторгнення Росії в Україну, в яких КНР зображувалася як об'єктивний і неупереджений посередник у майбутніх мирних переговорах між Росією та Україною,
а кремлівський новинний ресурс ТАСС інтерпретував заяви Вана як покладання прямої відповідальності за російське вторгнення в Україну на НАТО. Далі про візит Антоні Блінкена до Китаю будемо говорити. З нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Артур, я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Отже, виглядає так, судячи з заяв, принаймні, що сторони, ну, м'яко кажучи, не зблизили свої позиції. А як ви оцінюєте візит Блінкена до Пекіна, як його там приймали і з чим, зрештою, держсекретар вернувся до Сполучених Штатів? Ну, не зовсім важливо, як його приймали, а що важливіше, це загальний контекст саме цих переговорів, тому що вони знаходяться у межах усього великого циклу переговорного, який відбувався між США та КНР, ну, щонайменше з травня 23-го року. І у цей візит він фактично продовжив останню розмову Байдена, президента Байдена та Сі Цзіньпіна, що відбулася у квітні. І певним чином це мало бути підтвердження у тих обіцянок, яких Сі Цзіньпін надав президенту Байдену. Там мова йшла про те, що Китай готовий до виконання їхніх ще попередніших домов між Стею Сан-Франциско, назвав три пункти: мир, стабільність, довіра. Ну і звісно, що саме цей візит він був глобальнішим. Він був вже про конкретні кроки Китаю, та до чого змушує Китай Білий Дім щодо зупинки провокацій китайських, спонсорування регіональних конфліктів. Ну і звісно, що для нас найважливіше – це російської війни в Україні. Ну і ми поки не знаємо, до чого вони дійшли. Інформації конкретно її не так багато, але ми дуже скоро побачимо ці результати. Я думаю, що вже впродовж наступного місяця. Ну, цікаво, що напередодні, зокрема, візиту в західній пресі з'являлася інформація про те, що Сполучені Штати готують більш ширші санкції проти китайських компаній, які, зокрема, сприяють так торгівлею товарами подвійного призначення із Росією. Згодом, уже в той час, коли Блінкен перебував у Пекіні, Reuters писало про те, що Сполучені Штати поки не збираються впроваджувати санкції, бо сподіваються на дипломатію. То як ви вважаєте, чи от дійсно економічні обмеження можуть змусити Китай, ну, відступити назад у цьому питанні? Так, звісно, це питання загального стримування Сполучених Штатів щодо КНР. У нас є два ключових треки – це економічне стримування і військове. З військової точки зору було утворено чимало нових інноваційних альянсів на чолі зі Сполученими Штатами. Ми це бачимо в альянсах щодо і за участі Сполучених Штатів, Японії, Південної Кореї, США, Японії і Філіппін. Загалом, як будується ця нова безпекова модель в Індопацифіці, вся вона націлена на Китай. Це фактично превентує, ну, певною мірою китайські вторгнення у Тайвань, тому що для того, щоб Китай зміг зробити цей бліцкриг, який він хоче, їм буде необхідно пройти повз два серйозних альянси на півночі і півдні Тайваню. Це дуже суттєві речі, які вже обмежили Китай. Щодо економічного стримування, у нас в українців є часто неправильне розуміння того, чи накладені на Китай санкції. На Китай накладені численні санкції, звісно, вони наразі менші, ніж на Росію, але за останній час активно накладалося саме обмеження в сфері економіки і експорту, та, тобто тих технологій, які будуть поставлятися до КНР для розвитку спроможності НВАК, тобто Народно-визвольної армії Китаю. Китай нині не має доступу до інноваційних чіпів для того, щоб розроблювати техніку на основі ШІ технології, на основі технології квантових обчислень, суперкомп'ютерів. Тобто в нього нема цього паритету. А майбутня велика війна, вона, звісно, буде зі застосуванням, активним застосуванням саме високих технологій. Рівночасно відбувається процес виведення капіталів з Китаю. Китайська економіка з багатьма пунктами відкотилася на 30 років, і це буде далі продовжуватися. Саме тому розмова про санкції – це не просто розмова про якісь ефемерні санкції. Це вже дуже конкретна заява, що якщо Китай продовжить російську війну в Україні, підтримку її, то він відповідатиме за це. І цю лінію, власне, дуже чітко проявив заступник держсекретаря Блінкена, власне, Курт Кембл, декілька тижнів тому, що будь-які наступні успіхи Росії і нові здобутки Росії у війні проти України, це буде відповідальність саме КНР.
Ну і в цьому ключі то цікаво, чи зрештою ми побачимо зміну дещо політики Сполучених Штатів, перепрошую, Китаю, тому що напередодні американське видання «Політико» писало про те, що все ж таки російський диктатор сподівається не те, що на навіть на продовження так тої співпраці, яка є зараз з Китаєм, а навіть і на поставки з Китаю боєприпасів. То чи можемо ми собі уявити, що Китай дійсно наважиться на такий крок? Китай вже поставляє в Росію критично нінну техніку для ведення війни. Нині Сполучені Штати розблокували цю саму цензуру, і в нас є дуже чіткі і жорсткі заяви з приводу насичення всебічного Китаєм російського ВПК. Він називається військово-промислова база, але тут ми розуміємо, що це означає. І в нас є дуже конкретні речі. Наприклад, декілька тижнів тому, знову ж таки, була інформація про те, що 90% мікроелектроніки в 23-му році для російської військової техніки було поставлено з КНР. Йдеться про ту техніку, яка використовується для створення ракет, танків і усього того, що вбиває український народ. Так само 70% верстатів для виготовлення різного роду військової техніки – ну, воно називається подвійного призначення, але це явно мова не про якісь побутові російські розробки. Все йшло з Китаю. Ми маємо 240 мільярдів товарообігу між Росією і Китаєм за 23-й рік. Що порівнянні з десятьма там плюс мільярдами України з Китаєм, ну, звісно, неспівмірно. Поставки вже відбуваються, спільні розробки вже відбуваються. Питання в тому, що тільки техніка під китайським брендом, тобто то, що зібрано в Китаї і марковано Китаєм, не поставляється до Росії. Росія просто збирає з китайських компонентів це в себе вдома, тому що російські заводи, які це роблять, вони не знищені. І звісно, що ця ситуація вже зрозуміла. Так само Держдеп каже, Китай хоче зробити вигляд, що ми не розуміємо, та видати так, але Америка все розуміє і буде робити відповідні кроки. Саме тому все націлено для того, щоб превентувати не просто прямі поставки зброї, які можуть бути, бо не прямі постійно відбуваються, та, але і загалом зробити все, докласти всіх зусиль для того, щоб Китай дав розпорядження своєму васалу Росії зупиняти свою війну. Тому що ж Китай це верифіковував, і нині багато хто на чолі там від Урсули фон дер Ляєн до голови ЦРУ чітко говорить, що Росія стала васалом Китаю, тобто знаходиться під цим зовнішнім китайським управлінням. То наскільки це вдається Сполученим Штатам? Бо з іншого боку, ми бачимо заяви від, зокрема, представника китайської МЗС Ван Вінбіні, який каже, що і кидає, так би мовити, пас Заходу, говорить, що Росія імпортує понад 60% товарів подвійного призначення із Сполучених Штатів і інших країн Заходу. Ну, це ж неправда. Власне, треба подивитися дуже уважно всі ці експортні показники. Уявімо, коли мова про якийсь компонент, який збирається в якійсь американській компанії в штаті там Флорида чи Техас, очевидно, що мова не про ці технології, які зібрані в Америці, і вони поїхали човником до Росії. Ні, зазвичай всі ці американські технологічні компанії мали донедавна свої виробництва у КНР. Зараз ці виробництва активно виводяться в інші країни, тому Китай втрачає капітал. Це одна з причин величезної китайської економічної кризи. І коли мова про те, що це поставлялося до Росії, зазвичай це якраз історія про завод в КНР, і з цього заводу у КНР стрейт-центрів, які відкриті всім Китаєм, і певним чином це поставлялося до Росії. Саме тому Китай тут є ключовим і завжди був ключовим. І, але часто ми робили обережні заяви, робили вигляд, що це поставки звідкись з демократичних держав. Ключова проблема в тому, що технологічні компанії демократій все ще мали представництво велике донедавна в КНР. Нині ця тенденція змінюється. І тому оцей весь переговорний цикл, він такий комплексний. Він стосується і санкцій, і стримування, і виробництва, і компонентів. Ну і ще важливою деталлю цього візиту є те, що він розпочався. Ентоні Блінкен вилетів до Китаю там буквально через кілька годин після того, як був проголосований, підписаний, точніше, перепрошую, Джо Байденом законопроект про допомогу не тільки Україні, а в даному випадку, про що хочу сказати, якраз і Тайваню. Наскільки це дратівлива тема для Пекіна і як це відобразилося на фактично ході переговорів?
Ну, ніяк це не відобразилося, тому що всім було очевидно, що ця допомога буде проголосованою. Для Китаю не потрібна жодна американська підтримка ні Україні, ні Тайваню, на регіону Індо-Пацифіку, ні американським союзникам на Близькому Сході. Все це дратує КНР, тому що КНР залучена в усі воєнні конфлікти, які нині відбуваються на планеті. І звісно, що коли цей таймінг стався, та це було непросто. Так, Блінкін приїхав з багатьма сильними позиціями, так само рівночасно з цим, і в тому ж пакеті в нас голосувалося питання з приводу TikTok, критичне питання, та, і це ж той інструмент, який КНР використовує для впливу і на вибори, і на молодих людей, для пропаганди, тобто вкрай небезпечний додаток. І нині стоїть питання про те, що Америка так чи інакше зробить оцей глобальний підрозділ TikTok не китайським. Це буде викуплено, та? І такі прецеденти вже існують. Тобто це, звісно, інструменти тиску. Так само, чому Америка нині так голосно і чітко говорить про китайську роль в війні проти України. У нас люди все ще пам'ятають заяви 2022 року чи 2023 року про те, що Китай не має прямих доказів. Нині вже з'явилися прямі докази. Насправді вони весь час були, про це говорило експертне коло профільне, про це говорили медіа, але в нас таких не було заяв навіть в Україні та про ці факти. Але це все існувало і просто нині це розкрили. Та і те, не всю правду, тільки її частину. І от якраз це також певно такий інструмент стримування тиску на Китай в ході цих переговорів, тому що Америка робить усе, щоб не дозволити Китаю маневрувати, не дозволити Китаю повернутися до якоїсь бутафорії. Та дій, бо КНР, звісно, хоче щось зробити найкраще для Росії, і взагалі вони будуть робити усе, щоб Росія була і непокараною, і загалом не втрачала, і будуть створювати якісь квазі-формати. От зараз це спрямовано на те, щоб Китай цього не робив, і тому я й кажу за місяць, це червень, коли в нас відбудеться саміт миру, одразу після саміту G7, і ми побачимо, чи буде там КНР. Якщо там буде належне представництво Китаю, це означає, що ці всі переговори, все це стримування спрацювало, і ми будемо мати певний наслідок. Якщо ж ми побачимо абсолютно незрозуміло, що від КНР, а така вірогідність також є, це означає, що ці переговори не спрацювали, вони, звісно, будуть тривати, але і для нас буде трошки менше оптимізму. Угу. І ще хочу спитати про іншу таку тему, яка посилює розбіжності між Сполученими Штатами і Китаєм. Антоні Блінкін після повернення заявив про те, що США бачить спроби Пекіну втручатися у американські вибори, зокрема грати на розбіжностях американців. Хочу вас спитати, а як може проявлятися цей вплив, наскільки він небезпечний для Сполучених Штатів і для адміністрації Байдена? Ну, бо важко уявити, що в Китаї були б зацікавлені приходом до влади Дональда Трампа, який використовує, власне, відомий антикитайською політикою. Так, безумовно. Ця заява, вона також є інструментом тиску до того, що було озвучено перед тим, ми говорили з вами. І ця заява, що він сказав, що він в обличчя це кинув, по суті, Сі Цзіньпіну, це також стримування, тому що вони хочуть, щоб Китай був зашораним і робив так, як необхідно нам, демократія. Як може відбуватися втручання? Ми маємо прецедент Південній Кореї, який вкрай негативний. У нас були величезні інструменти саме розколу настроїв в суспільстві. Що робить Китай? Вони б'ють по найслабших позиціях саме серед громадян. Їхня мета навіть не просто підірвати чиюсь виборчу кампанію, бо, звісно, у них будуть якісь бажані кандидати, але в Америці тут що президент Байден, що Трамп, ніхто китайцям не подобається. От, просто тут є різні підходи, і це інша тема, хто більш вигідний Китаю, і вона така конспірологічна, вона мені не подобається. Але що важливо, Китай, звісно, буде розколювати американське суспільство з метою підірвати саму демократію. І що дуже є показовим, і про це говорять американські розвідки, нині Китай ж користується не просто своєю пропагандистською хакерською мережею для цього, але й тим, що він здобув за рахунок отримання під контроль Росії. Тобто і російською машиною, і частково іранською цією машиною, та, яка втручається, ширить пропаганду, фейки. Також Північна Корея, вони всі працюють разом. І існування цієї спільної загрози – це саме та характеристика головна, яка впливає на весь глобальний виборчий процес, який цьогоріч просто безпрецедентний.
Ще хочу з вами на сам кінець поговорити про уже китайсько-європейські, так би мовити, відносини. От, зокрема, видання «Таймс» пише про те, що візит німецького канцлера до Пекіна Олафа Шольца показав відсутність взагалі позиції Німеччини. То в цьому контексті які плани Китаю щодо Європи? І ми ж так само розуміємо, що скоро відбудеться і візит, принаймні має відбутися візит Сі Цзіньпіня також до Франції, можливо, і до інших європейських країн. Дуже неправильно розділяти Європу від Америки. У нас нині є дуже позитивна історія про те, що Європейський Союз, Сполучені Штати, Японія, і Південна Корея, і Австралія всі діють разом, спільно. У нас є, дуже красиво це прослідковується в рішеннях G7 на саміті в Хірошімі, який відбувався торік. Така сама історія буде на саміті G7 в Італії за день до саміту миру. Вони діють спільно, і Європа не робить якихось окремих кроків Сполучених Штатів, і оце все стримування і тиск на Китай для якнайшвидшого закінчення російської війни в Україні, це синхронна дія, і коли Шольц був у Пекіні, безумовно, що було мова саме про це, про втручання Сі Цзіньпіна в роботу свого васала, тому що всі, і це починає, до речі, дуже дратувати Європу, вони ж чудово розуміють, хто стоїть за спонсоруванням, підживленням Росії, чому Росія досі існує в такому форматі, існує російська війна в Україні. Ну от, Макрон, звісно, також буде говорити всі ці речі, які є спільно узгодженими, особливо на рівні G7, він не буде від цього відходити. І певною мірою це якраз буде перевірка отих розмов, та, які відбулися з участі держсекретаря Блінкена в Пекіні. Почули вас. Дуже дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Спасибі за ваш час. Взагалі. Нагадаю, друзі, Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був з нами на зв'язку. Обговорювали ми результати трьохденного візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Китаю. На сам кінець хочу звернути вашу увагу на збір, який триває на сайті фонду нашого каналу. Ми активно просуваємося вперед, але без вашої допомоги точно не обійдемося. Тому, будь ласка, давайте разом уже дозбираємо на бус Volkswagen T5 для 24-ї бригади, яка тримає позиції на Горлівському напрямку. Автівка хлопцям, як ви самі знаєте, і без мене дуже потрібна для того, аби краще виконувати свої задачі, бути більш мобільними. Ну і так само транспорт, тим паче ефективний транспорт на фронті, і підвищує вірогідність збереження життя нашого особового складу. Тому хоча б гривнею, але долучіться, точно не проходьте повз. Я вам за це буду дуже вдячна. Ну і так само дякую, що впродовж останніх 2 годин ви були разом із нами. Далі пауза, після якої зустрічайте в цій студії уже моїх колег. На все добре і бережіть себе.